Вулиця Івасюка. Там далі 9-поверхівки, це вулиця Стуса. А тут далі 9-поверхівки, це Стебницька. В цих будинках на 5 поверхів так само, здається, дуже багато житла для тих, хто приїжджає в Трускавець. Внизу видно з синім дахом це ринок, а з червоним дахом це залізничний вокзал трошки далі. Гірка ракета стоїть ще з радянських часів тут. Кафе не працює, вже давно не працює.
Вниз можна спуститися на ринок до залізничного вокзалу. Ліворуч. Інші будинки вулиці Івасюка. Тут завершується будівництво чергового срібного будинку. Вже майже готовий. Внизу жовтий жасмін, за ним залізничний вокзал. Колись був обмін валют. Ну, стояв він не тут, куди Японія привезли. Прямо далі санаторій Трускавець. Правіше кафе Марта, теж більш-менш доступні ціни. Це монастир. Магазини закрили, зараз здається в оренду. Правіше внизу в підвалі було спочатку одно кафе було, потім інше. Теж обидва закрилися. Зараз підвал здається в оренду, а само приміщення продається, де колись був готель. Прямо бістро рідний край. Ну, продовжую працювати на винос.
12 година дня, де вже працює. Подивимося, що там робиться. Цей зал рідного краю не працює вже давно. Так само тут закрилася пекарня Братрура, кафе закрилося. Зараз приміщення здається в оренду. Сьогодні тепло, плюс 15.
Ця будова скоро світлість закриє. Тут вимкнули рекламу на екрані. Давно вже її теж нема. Напевно, ніхто вже не платить. Thank you.